Приходимо до подій у районній операції Об'єднаних сил. Слава Україні! Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою українськими військовослужбовцями. Упродовж минулої доби, 4 січня, та станом на 11-ту годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил оцінюється як стабільна. За минулу добу підрозділами поліції зведених загонів. Перевірено 3322 транспортні засоби, 3623 особи, а також виявлено 21 адміністративне правопорушення та розкрито 45 злочинів. Через контрольні пункти в'їзду виїзду на тимчасово окуповану територію прослідувало 880 осіб, а на підконтрольну Україні територію прибуло 808 осіб. В порядку реалізації комплексу безпекових заходів в інтересах цивільного населення, перетехнічні розрахунки ДСНС України зі складу об'єднаних сил. Розмінували майже півтора гектара території та передали на знищення 56 вибухонебезпечних предметів. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначні завдання, звідси чи і стримування збройної агресії Російської Федерації. Разом до перемоги! Слава Україні!